Вона сиділа на снігу не далі, як за 6 футів, і сумно дивилась на нього. Собаки гарчали і скаволіли йому біля ніг, але це вовчиці було байдуже. Вона не зводила очей з людини, і кілька хвилин він так само дивився на неї. Нічого погрозливого в ній не було, її погляд був пройнятий великим сумом. Але Генрі знав, що цей сум із не менш великого голоду. Він, Генрі, був поживою, і вигляд цієї поживи викликав у вовчиці смакові відчуття. Її паща була роззявлена, слина капала на сніг, і вона облизувалась, мов би наперед, смакуючи насолоду. Дикий жах пойняв Генрі. Він похапливо сягнув рукою до головешки, аби шпургнути в хижака. Але тільки він схопив її, як вовчиця враз відскочила назад. Видимо, вона вже звикла, що в неї чимось кидали. Відскакуючи, вона загарчала, вискаливши свої білі ікла до самих ясен, а сум в її очах заступила така страшенна хижалють, що Генрі здригнувся. Він глянув на свою руку, побачив, як спритно тримали пальці головешку, як вони прилагоджувались до всіх нерівностей, облягаючи з усіх боків її шерихату поверхню, як мізинець, що опинився заблизько до вогню, сам собою відсунувся від гарячого місця на холодніше. І в цю саму хвилину уявив, як ці його тонкі, чутливі пальці захрустять під білими зубами вовчиці. Ніколи ще його тіло не було йому таке дороге, як тепер, коли зникла майже вся надія, щоб воно довго залишалось його власністю. Цілу ніч він одганяв запаленими головешками голодну зграю. Коли він починав дрімати, не маючи сили збороти сон, скавоління й гарчання собак щоразу будило його. Настав ранок, але цього разу денне світло не прогнало вовків. Генрі дарма сподівався, що вони втечуть. Як і вночі, вони щільним кільцем оточували вогнище і виказували стільки зухвалої певності, що його мужність, яка з'явилась на світанку, захиталася. Генрі зробив одчайдушну спробу рушити в дорогу. Та тільки-но він вийшов з-під охорони вогню, як на нього стрибнув вовк, найсміливіший з цілої зграї, але не доскочив. Генрі врятувався, шарпнувшись умить назад, до вогнища, і зуби звірові клацнули за кілька дюймів від його стегна. Уся зграя зразу схопилася, заметушилася, і лише кидаючи на всі боки вогненні гілляки, він міг утримати її на безпечній відстані. Навіть серед білого дня не наважився він одійти від вогнища, щоб нарубати хмизу. Футів за 20 від нього стояла величезна всохла ялина. Він прогаяв півдня, щоб до неї дістатись, розкладаючи в тому напрямку усе нові вогнища і маючи весь час на похваті головешки. Опинившись нарешті біля дерева, він роздивився, де більше хмизу, щоб у той бік завалити ялину. Ніч була така самісінька, як і попередня. Тільки що йому й зовсім стала несила боротися зі сном. Гарчання собак його вже не розбуркувало. Та й те, що вони гарчали без перестанку, його напівсонний притуплений мозок уже не сприймав відтінків у цьому гарчанні. Раз він прокинувся так, наче хтось його штовхнув. Вовчиця стояла за якийсь ярд від нього. Він машинально схопив головешку і одразу пошпурив її у роззявлену пащеку. Вовчиця відскочила, заскигливши з болю, а Генрі з насолодою вдихав запах смаленої шерсті й горілого м'яса, дивлячись, як вона трясе головою і люто виє кроків за 20 від нього. Цього разу, перш ніж задрімати, він прив'язав до правої руки кілька запалених соснових гілок, і тільки-но очі йому заплющились, вогонь, припікши руку, розбудив його. В такий спосіб він пильнував кілька годин. Прокидаючись, він щоразу відгонив головешками вовків, підкидав у вогонь хмизу і прив'язував собі до руки новий жмут гілок. Все йшло гаразд,
Але раз він погано прив'язав його, заснув і не відчув, як той жмут відпав. Йому приснився сон, ніби він у форті Макгеррі і грає в брідж, в крибач за агентом. У кімнаті темно й затишно. Та ось видається йому, що вовки облягають форт. Звірі завивають під самими дверима, а вони з агентом часом перестають грати, прислухаючись до виття, і сміються з даремних спроб вовків добитися всередину. Потім, і чого тільки не приверзеться, щось затріщало. Двері стали отвором, і вовки вдерлися в кімнату. Вони накинулись на нього і на агента. Коли розчинилися двері, від їхнього завивання аж у вухах лящало. Воно вкрай непокоїло його. Сон переходив у щось інше. Але зрозуміти, у що саме, заважало безперервне виття. А тоді Генрі прокинувся і вже наяву почув виття й гарчання. Вовки всією зграєю порвалися на нього. Один з зубами схопив його за руки. Генрі інстинктивно скочив у багаття і в цю мить відчув, що гострі зуби вгородились йому в ногу. І тут почався вогняний бій. Грубі рукавиці деякий час захищали його руки від вогню, і він цілими пригорщами хапав жар і розкидав його на всі боки. Багаття скидалося на вулкан. Але так, звісно, не могло тривати довго. Обличчя в Генрі взялося пухирями, брови й вії поопалювались, у ноги нестерпно пекло. Схопивши в кожну руку головешку, він скочив до краю багаття. Вовки підступили. З усіх боків, скрізь, де падала жарюка, сичав сніг. І з відчайдушних стрибків, пирхання і гарчання знати було, що вовки раз у раз наступали на них. Вишпурлявши головешки з найближчих зі своїх ворогів, Генрі скинув на сніг підотлілі рукавиці і заходився тупцювати, щоб остудити ноги. Обидва собаки зникли, і він добре знав, що вони стали новою стравою на тому задавненому обіді, який почався з Феті і найближчими днями закінчиться, напевно, ним самим. «Так, але мене ви ще не взяли!» – крикнув він, люто погрозивши кулаком голодним звірам, і від голосу його вовча зграя захвилювалась. Уся разом загарчала, а вовчиця нечутно підлізла і подивилась на нього сумним голодним поглядом. Генрі взявся до нового способу оборони. Він розклав багаття широким колом, сам бувши всередині, розстелив на підталому снігу свою постіль і сів собі на неї. Коли він таким чином заховався під охороною вогню, зграя вражено підійшла до самого багаття, дивуючись, куди він міг подітись. Досі вони не могли приступити до вогню, а тепер порозлягались навколо багаття і, мов собаки, мружились, позіхали і потягалися в незвичному для них теплі. Потім вовчиця, сівши на задні лапи, витягла морду до якоїсь зірки і завила. Вовки один до одному прилучились до неї, і незабаром уся зграя, позадравши морди до неба, підтягла її голодному виттю. Розвидніло. Почався день. Вогнище вже догорало. Хмизу не стало. Треба було ще припасти. Генрі спробував вийти з свого вогняного кільця, але вовки метнулися йому назустріч. Запалені головешки змушували їх відскакувати вбік та назад. Та назад вони вже не відбігали. Дарма силкувався він одігнати їх. Побачивши, що це безнадійно, він повернувся назад всередину вогняного кільця, і в цей час на нього скочив вовк, але не розрахував свого стрибка і всіма чотирма лапами потрапив у полум'я. Звір з переляку завив, загарчав і відповз від багаття, щоб на снігу охолодити попечені лапи. Людина, зігнувшись, сиділа на постелі. Її безсило похилені плечі, голова, що впала на коліна, уся позад свідчили, що вона вже відмовилась від боротьби. Час від часу вона підводила голову
і дивилась на вогнище, яке вже догорало. Кільце вогню і жару подекуди вже розімкнулося, з'явилися проходи поміж вогнем, і вони чим далі ширшали, а латки вогню меншали. «Ну, тепер ви мене зможете взяти», – пробурмотів він. «Та байдуже, я хочу спати». Прокинувшись, він побачив, що в проході стоїть вовчиця і пильно на нього дивиться. Трохи згодом йому видалось, наче за кілька годин він знову прокинувся. Якась таємнича зміна відбулася. І настільки для нього незрозуміла, що він відразу опам'ятався. Щось сталося. Спершу він не міг зрозуміти. Тоді здогадався. Вовки щезли. Лишився тільки втоптаний сніг, що показував, як близько були вони коло нього. Непереможений сон знову зборов Генрі. Голова його впала на коліна, але раптом він схопився. Чути було людські голоси, скрип полосків та упряжу і нетерпляче повискування собак. Четверо санок підіймались від річки і прямувало до нього під дерева. Чоловік шість оточили скарлючену постать, оточену пригаслим вогняним кільцем. Вони трясли його і штурхали, намагаючись привести до пам'яті. Генрі дивився на них, як п'яний, і бурмотів чудним сонним голосом. «Руда вовчиця приходила тоді, як я, як годували собак. Попервах зжерла собачий корм, тоді собак, а потім біла. Де лорд Альфред?» – проривів йому в саме вухо один з чоловіків і сильно трусунув його за плечі. Генрі похитав поволі головою. «Ні, вона його не з'їла. Він там, на деревах, біля останньої стоянки». «Мертвий?» – скрикнув чоловік. «У домовині», – відповів Генрі, сердито визволив свої плечі від його руки. «Кажу, дайте мені спокій, я знемігся вкрай. На добраніч усім». Повіки в нього затремтіли і заплющились, голова впала на груди. А коли його поклали на укривала, в морозяному повітрі почулося дуже храпіння. Чути було ще й інші звуки. Звідкись іздалеку долинало голодне виття вовчачої зграї. Не здобувши людини, вона тепер бігла іншим слідом. Частина друга. Народжений у пустелі. Розділ перший. Бій зубами. Вовчиця перша почула людські голоси і скавучання запряжених собак. І вона ж перша відскочила від безпорадної людини в колі пригаслого полум'я. Зграї не хотілося зрікатись упольованої поживи, і кілька хвилин вовки не зрушали з місця, але потім, прислухавшись, таки чкурнули слідком за вовчицею. Попереду біг великий сірий вовк, один із вожаків зграї. Це він спрямував усю зграю слідами вовчиці. Це він люто гарчав і кусав молодих вовків, коли хто з них зухвало обганяв його. І це він, угледівши вовчицю, що звільно трухцювала по снігу, подався мерщій до неї. Вона бігла поруч нього так, ніби це було її визначене місце, і вже не відривалася від зграї. Вожак не гарчав на неї і не скалив зубів, коли випадково вона опинялась на стрибок попереду. Навпаки, він, здавалося, ставився до вовчиці дуже приязно, бо намагався бігти весь час поряд. А коли він біг занадто близько, то це вона гарчала і скалила зуби невдоволено. Іноді вовчиця була навіть не від того, щоб куснути його за плече. Він при цьому не гнівався, а тільки відскакував убік і якусь часину біг незграбними стрибками, виглядом своїм і поведінкою нагадуючи присоромленого залицяльника. То був єдиний його клопіт, коли він біг на чолі зграї, але вовчиця мала ще інші клопоти. По другий бік від неї біг худий, старий вовк, уже сивий і позначений шрамами від багатьох боїв. Він завжди біг праворуч неї,
Це, власне, з тієї причини, що він мав тільки одне око, і саме ліве. Старий вовк також напирав на вовчицю, торгаючи її своєю рубцюватою мордою то в бік, то в плече, то в шию. Вовчиця відповідала і на його зальоти клацанням зубів, але коли обидва залицяльники в'язли до неї водночас, тоді їй доводилося скрутнувато. Вона мусила хутко огризатись на два боки, щоб прогнати їх, і разом триматися попереду зграю та ще й дивитися собі під ноги. В таких випадках обидва вовки вискалювали зуби і грізно гарчали один на одного. Може б вони й битися завелись, але й залицяння і ревнощі поступалися перед більш пекучою потребою – заспокоїти голод, що насідав на зграю. Щоразу, коли старий вовк, спіймавши облизня і рятуючись від гострих зубів об'єкта своїх пожадань, відскакував убік, він натискався на трилітка, що біг праворуч нього, де він не міг його бачити. Цей молодий вовк цілком уже змужнів і проти виснаженої та зголоднілої зграї виглядав дужим і завзятим. Але як він біг, то голова його була тільки врівень з плечем старого вовка. Коли ж в ряди годи він насмілювався порівнятися з ним, той гнівним гарчанням і клацанням зубів присаджував його назад. Часом молодий вовк непомітно відставав і силкувався протиснутися між ним та вовчицею. Але йому щоразу давали відсіч, як не з двох, то з трьох боків. Коли вовчиця починала гарчати, старий вожак ураз кидався на трилітка. Іноді кидались на нього й вовчиця, а то ще й молодий вожак, що біг ліворуч. Бачивши з трьох боків загрозливі зуби, триліток одразу спинявся, сідав на задні лапи, передніми міцно впирався в сніг і, гнівно наїжившись хижок, гарчав. Розрух попереду зграї викликав розрух у задніх її лавах. Вовки, що бігли ззаду, наскакували на молодого вовка і виявляли своє незадоволення, кусаючи його за задні лапи й за боки. Він наражався на велику небезпеку, бо голод і лють невіддільні одне від одного. Проте з безмежною самовпевненістю, властивою молодості, раз у раз уперто повторював свої спроби, маючи з цього лишень самі неприємності. Якби не голод, то залицяння і гризня через любов не припинялися б і зграя розпалася. Але тепер її становище було вкрай скрутне. Зграю виснажив тривалий недосит, і вона не могла бігти так швидко, як звичайно. Позаду вже шкутильгали кволіші вовки, котрі наймолодші і найстарші. Попереду бігли дужчі, але й ті скорше скидались на кістяки, ніж на справжніх вовків. Одначе, коли не рахувати тих, що підкульгували ззаду, зграя мчала невтомно й легко. Здавалося, їхні випнуті м'язи мали невичерпну енергію. Після кожного скорочення, мов би, сталевого м'яза йшло друге, за ним ще й ще, і так без краю. Того дня вовки пробігли багато миль. Бігли вони уночі. Настав другий день, а вони все ще бігли. Навколо тільки мертва замерзла земля, ніде ані поруху. Лише вони одні гнали серед завмерлої пустелі. Лише вони були живі й шукали життя, щоб пожерти його, а самим жити далі. Вони перетяли кілька невисоких вододілів, минули з десяток потоків у долинах, перш ніж пощастило їм знайти поживу. Вони натрапили на слід лосів. Першого вони спіймали великого лося-самця. Це було життя і м'ясо, і його не стеріг ні таємничий вогонь, ані летючі головешки. Вони добре знали гіллясті роги і роздвоєні копита, але підкинули геть і свою обережність, і весь звичайний терпець. Боротьба була недовга й одчайдушна. Лося оточили з усіх боків. Спритними ударами своїх міцних копит він розпанахував вовкам животи, провалював черепи, величезними рогами тращив їм ребра. Лось підбивав їх під себе, перекочуючись по снігу. Та він був приречений, і він упав.
Вовчиця люто вчепилась йому в горло, а зуби всіх інших вовків заходилися шматкувати його тіло, не чекаючи, поки він перестане опиратися і затихне назовсім. Їжі було вдосталь. Самець важив понад 800 фунтів. По 20 фунтів м'яса на кожного вовка. Але як вони вміли надзвичайно терпляче постити, то так само надзвичайно швидко вміли й жерти. І скоро від прекрасного дужого лося, що кілька годин тому зіткнувся з ними, залишилось лише трохи кісток, розкиданих по снігу. Зграя тепер спочивала і відсипалась. Наситивши свою утробу, молоді самці почали сваритись і гристися. І це тривало кілька днів. А далі зграя розпалася. Голод минув. Дичини в цьому краї було в волю. Вовки, як і раніше, полювали цілою зграєю, але нападали обережніше, відтинаючи від тих невеликих лосячих стад, що траплялися їм по дорозі тільки самиць або старих слабосилих лосів. І ось у цій країні достатку настав день, коли вовча зграя розпалася на дві, і вони побігли в різні боки. Вовчиця, молодий вожак ліворуч від неї та одноокий, що біг праворуч, повели свою половину зграї на схід до річки Маккензі й далі до озер. Проте й ця зграйка щодень танула. Вовки зникали парами, самець із самицею. Гострі зуби суперників час від часу відганяли того чи іншого самітного вовка. І зрештою лишилось тільки четверо. Вовчиця, молодий вожак, одноокий і задирливий триліток. Вовчиця чим далі більше виявляла свій лихий норов. Усі троє залицяльників мали на собі сліди її зубів, але вони ніколи не відповідали їй тим самим, ніколи не боронились. Хоч як люто вовчиця шарпала їх зубами, вони тільки помахували хмостами і дріботіли навколо неї, намагаючись її втихомирити. Та коли до неї вони були дуже лагідні, то між собою гризлись як скажені. А триліток був до того ще страшенно зухвалий у своїй люті. Якось він підскочив до одного з того боку, де той був невидющий, і геть пошматував йому вухо. Старий висивілий вовк, хоч і сліпий, на одне око, проти молодості й сили озброївся мудрістю та багаторічним досвідом. А про цей досвід свідчили і його загублене око, і безліч шрамів на морді. Він пережив занадто багато боїв, щоб хоч хвилину вагатися, коли на нього нападають. Бій почався чесно, але нечесно кінчився. І кожен угадав би, чим кінчиться цей бій, коли третій вовк пристав до старого, і обидва вожаки, молодий та старий, шалено напалися на зухвалого трилітка, щоб його знищити. З двох боків уп'ялися в нього немилосердні зуби колишніх товаришів. Пішли в непам'ять дні, коли вони спільно полювали, і дичина, яку разом забивали, і голод, що разом терпіли. Усе це було в минулому. Тепер перед ними стала любов. Почуття ще суворіше й жорстокіше, ніж голод. Тим часом вовчиця призвідниця всього цього сиділа осторонь і стежила. Вона була задоволена. Це був її день. А вони не часто вдаються, такі дні, коли шерсть наїжується, зуби клацають, розривають і шматують живе тіло. І все те задля того, щоб тільки володіти нею. Це вперше спізнав триліток любов, і довелось йому заплатити за неї своїм життям. Біля його тіла стояли обидва суперники, вони дивились на вовчицю, а вона сиділа на снігу і усміхалась. Але старий вовк був мудрий, дуже мудрий, і не тільки в боях, а й у любові. Молодий вожак обернув голову зализати собі рану на плечі. Його шия була обернена до суперника. Своїм єдиним оком старий побачив, як нагода трапилась йому. Він порвався на молодого вовка і вгородив йому в шию зуби,
завдавши страшної рани. Зуби його в'їдались все глибше, перегризли вену, і по цьому одноокий відскочив від своєї жертви. Молодий вовк-вожак несамовито загарчав, але це гарчання зараз же перейшло в судомний кашель. Обливаючись кров'ю і кашляючи, він кинувся на старого вовка, та життя поволі згасало в ньому, ноги підломлювались, денне світло тьмарилось в очах, стрибки й удари ставали дедалі слабшими. А вовчиця сиділа на задніх лапах і всміхалася. Її якось невиразно тішив цей бій, бо таке було залицяння в пустелі. Трагедії ж його зазнає лише той, хто загибає. Для того ж, хто виживає, воно вже не трагедія, а здійснення жадань. Коли молодий вожак лежав нерухомо на снігу, одноокий гордою ходою попростував до вовчиці. У його постаті був і тріумф, і обережність. Він щиро сподівався, що дістане відсіч, і так само щиро вразився, коли її зуби не вискалились хижо проти нього. Це вперше вовчиця була до нього ласкава. Вона обнюхувалась з ним і навіть стала гратись, підскакуючи й бігаючи, немов цуценя. І він, попри весь свій поважний вік і мудрий досвід, також поводився як цуценя, а то ще й дурніше. Забулися переможені суперники і написана кров'ю на снігу історія любові. І тільки раз це пригадалось одноокому, коли він спинився зализати собі рани. І тоді в нього скривилися губи, неначе він хотів загарчати. Шерсть на шиї та на плечах настовбуричилась. Кігті глибоко вп'ялися в сніг. Тіло вигнулось, як до стрибка. Та зараз же все забулося знову, і він весело побіг за вовчицею, що грайливо манила його за собою в ліс. А потім вони побігли пліч-о-пліч, як двоє добрих приятелів, що нарешті дійшли згоди. Минали дні по днях, а вони не розлучались. Разом полювали на дичину, разом убивали і пожирали її. Однак потім вовчиця чогось почала непокоїтись. Вона ніби чогось шукала і не могла знайти. Її цікавила кожна яма під поваленим деревом. І вона довго обнюхувала засипані снігом розпадини в скелях і печери під навислими берегами річки. Одноокому до цього було байдуже, але він усе добродушно біг за нею. А коли її розшуки подекуди занадто забарялися, лягав і чекав на неї. Не спотняючись на одному місці надовго, вони дісталися до річки Маккензі і подалися далі берегом за водою. Часто шукаючи дичини, вони звертали на невеликі притоки, проте щоразу знов поверталися до річки. Деколи їм траплялися інші вовки, які здебільшого блукали парами – самець із самицею. Але ні ті не виявляли якоїсь особливої радості чи приязні, а чи бажання об'єднатися у нову зграю – здибали окремих вовків. Це були самці, які охоче пристали б до одноокого та його самці, та його самиці. Та одноокий не дозволяв цього, і досить було вовчиці стати попліч нього, наїжитись і вискалити зуби, щоб зухвалий чужинець шкурнув геть, підібгавши хвоста та й вів далі своє самітне життя. Якось місячної ночі, коли вони бігли тихим лісом, одноокий раптом зупинився. Він, як собака, підняв лапу, задер угору морду, витягнув хвоста і, роздимаючи широкі ніздрі, став утягати в себе повітря. Він щось відчував. І, силкуючись зрозуміти, що воно таке, усе нюхав повітря. Вовчиця тільки раз нюхнула і побігла далі, підбадьорюючи свого супутника. Він побіг за нею, все ще не заспокоївшись, і раз у раз приставав, щоб зрозуміти, що це йому підказувало чуття. Скрадаючись обережно, вовчиця вийшла з-за дерев на край широкої галявини. Деякий час вона стояла там сама. Потім, покрадьки, весь насторожившись, до неї підійшов одноокий.
Кожна його волосина, здавалося, дихала підозрілістю. Стоячи поруч, вони стежили, сторожко прислухались і нюшкували. До них виразно долинали собачий гавкіт, горлові вигуки чоловіків та верескливі голоси лайливих жінок. А раз вони почули навіть пронизливий і жалібний дитячий плач. На галявині їм було видно тільки напнуті шкурами намети, багаття, що їх застуляли часом темні людські постаті та дим, що поволі здіймався в тихому повітрі. Їхні ніздрі вдихали безліч всяких запахів індіанського табору, які нічого не казали одноокому, але вовчиці були знайомі до найменших подробиць. Вона була якось дивно збуджена і принюхувалась з дедалі більшою насолодою. Проте одноокий усе ще мав сумніви. Він виразно виявляв острах і охоту втекти. Вовчиця повернулась до нього і ніби, щоб заспокоїти, тицьнула його мордою в шию. Потім знову пильно задивилася на табір. У неї в очах світився сум. Але це не був сум від голоду. Її враз охопило непереможне бажання бігти туди, до вогню, гристися з собаками, крутитися у людей під ногами. Одноокий нетерпляче тупцював коло неї. Та ось до вовчиці знову повернулась її тривога, і вона згадала, що їй треба знайти те, чого вона шукає. Обернувшись назад, вона на велику втіху одноокому, що біг попереду, потрухцювала в ліс, і незабаром вони опинилися під захистом дерев. Вони, як тіні, нечутно сковзали в лісі, освітленому місяцем, повтикавши носи в сліди на снігу. Сліди ті були зовсім свіжі. Одноокий обережно побіг уперед, вовчиця слідом за ним. Їхні широкі, ніби оксамитові, лапи м'яко ступали по снігу. Незабаром одноокий побачив, як попереду в білій туманній імлі рухалося щось також біле. Хитра й обережна хода одноокого завжди була надзвичайно швидка, але тепер він помчав просто як ніколи. Перед ним стрибала якась невиразна біла грудочка. Вони бігли вузьким видалинком, що з обох боків поріс молодими ялинами. Крізь дерева було видко, що він виходить на заляту місячним світлом галявину. Одноокий наганяв уже білу грудочку, що бігла перед ним. Наближаючись величезними стрибками, він уже ось-ось мав її спіймати. Ще один стрибок, і зуби вже вп'ялися б у неї. Та цього стрибка він не зробив. Біла грудочка, що, як виявилось, була кроликом, зразу високо підскочила і тепер скакала і крутилась над ним, ніби витанцьовувала в повітрі якийсь фантастичний танець, не торкаючись зовсім землі. Одноокий запирхав зляку, відскочив, сів на сніг і став грізно гарчати на це незрозуміле страхіття. А вовчиця спокійно прибігла повз нього, на хвильку спинилася і підскочила, щоб зловити кролика. Вона шугнула високо вгору, але схибила, і щелепи її клацнули металево, схопивши порожнє повітря. Вона скочила вдруге, втретє. Поволі підвівшись, вовк стежив за вовчицею. Нарешті її невдалі спроби розсердили його, він завзято підскочив і, схопивши кролика зубами, спустився разом з ним додолу. Та тієї ж миті він почув поруч себе якийсь непевний рух і тріск, і його здивовані очі побачили, як молода ялинка нахилилася над ним ударити його. Щелепи вовка випустили здобич. Рятуючись від небезпеки, він відскочив, вищиривши зуби з горла. З горла йому вихопилось гарчання, і кожна шерстина настовбуричилась від ляку й люті. А струнке деревце вирівнялося, і кролик знову затанцював над його головою. Вовчиця розгнівалась, і щоб покарати, боляче схопила одноокого за плече зубами. А він, переляканий цим безпідставним нападом, сердито огризнувся і розірвав її з одного боку морду. Для вовчиці така відсіч була несподіванкою, і вона, обурено загарчавши, кинулась на нього.
Він зрозумів свою помилку і намагався втихомирити її, але вона не переставала кусати його. Тоді, втративши надію на примирення, він закрутився перед нею і, рятуючи голову, підставляв їй під зуби плечі. Тим часом кролик усе танцював над ними в повітрі. Вовчиця сіла на сніг, і одноокий, боячись її навіть більше, як загадкової ялинки, знову підскочив за кроликом. Схопивши його зубами і не спускаючи з ока дерева, він потягнув здобич додолу. Як і вперше, деревце нахилилось до самої землі. Чекаючи неминучого удару, він весь зіщулився, наїжився та здобичі не випустив з зубів. Проте його не вдарило. Деревце так і стояло, нахилене над ним. Коли вовк починав рухатись, ялинка рухалась, і він гарчав на неї крізь стиснені зуби. А коли він стояв спокійно, то й деревце лишалося в спокої. І вовк вирішив, що безпечніше буде не ворушитись. Але в роті так спокусливо лоскотіла тепла кров. Із цієї скрути одноокого визволила вовчиця. Вона взяла у нього кролика, і поки ялинка гайдалася і загрозливо над нею нахилялася, спокійно відгризла йому голову. Деревце одразу випросталось і, більше не лякаючи, стояло рівне і струнке, як природа й судила йому рости. А вовчиці й одноокі паласували дичиною, яку це таємниче деревце спіймало для них. У лісі було немало стежок і уголовинок, де так само високо в повітрі на гіллі гойдались кролики, і вовча пара не лишила їх жодного. Вовчиця бігла попереду, а одноокий слідом за нею, навчаючись, як грабувати пастки. І ця наука згодом стала йому у великій пригоді. Розділ другий. Лігво. 2 дні, 2 ночі блукали вовчиці одноокі навколо індіанського табору. Він непокоївся, турбувався, але вовчицю табір чимось вабив до себе, і вона не хотіла відходити далеко. Та коли одного ранку десь зовсім близько в повітрі гримнув постріл, і куля вдарилась у стовбур дерева за кілька дюймів від голови одноокого, вони більше не вагалися і широчезними стрибками побігли геть. Незабаром уже цілі милі відділяли їх від небезпеки. Бігли вони недовго, днів зо два. Вовчиця все настирливіше шукала те, чого конче потребувала. Тепер вона бігла вже важко і поволі. Одного разу, погнавшись за кроликом, яких вона завжди ловила дуже спритно, вовчиця раптом спинилася і лягла на сніг відпочити. Коли одноокий підбіг до неї й мордою тиснув легенько в шию, вона так сердито на нього напалася, що він аж перекинувся і дуже кумедно став ухилятись від її зубів. Тепер вона стала ще дразливішою, ніж раніше, а він робився все терплячіший і дбайливіший. Нарешті вона знайшла те, чого шукала. За кілька миль угору по течії був струмок, що влітку впадав у Маккензі, а тепер, промерзнувши до скелястого дна, перетворився у суцільний лід від верхів'я до гирла. Втомлена вовчиця трухцювала за одноким, що біг далеко попереду, і нараз побачила, як високий глинястий берег нависає над струмком. Вона повернула сюди. Весняні дощі й талі води підмили берег, і в одному місці з вузької розколини зробилася вузька печера. Вовчиця спинилась біля входу і уважно обдивилася крутий берег, а тоді оббігла печеру в один бік і в другий, аж туди, де берег переходив у пологий схил. Повернувшись до печери, вона через тісний отвір увійшла всередину. Футів за 3 їй довелося повзти. Далі стіни розійшлися вшир і вгору, і вона опинилась на невеличкій круглій площинці, футів 6 у діаметрі. Головою вона майже торкалася стелі. Тут було сухо і затишно. Вовчиця пильно оглядала всю печеру, а одноокий стояв коло входу і терпляче стежив за нею. Нахиливши голову і майже торкаючись носом близько зсунутих лап, вона обернулася кілька разів туди-сюди, а потім з утомленим зітханням, більше подібним до стогону,
згорнулась і лягла головою до входу. Одноокий, настороживши вуха, сміявся собі з неї, і вона бачила через отвір, як він добродушно махав своїм кудлатим хвостом. Вовчиця на хвильку прищулила вуха, лежачи з роззявленою пащею та висопленим язиком. Усією позою виявила задоволення і спокій. Одноокий був голодний. Хоч він і заснув у переході печери, сон його був неспокійний. Він раз у раз прокидався і, нашорошивши вуха, прислухався, що робиться на дворі, в ясному світлі, де на снігу яскріло квітневе сонце. Крізь сон до нього долинало ледь чутне дзюрчання невидимих струмків, і він підвів голову, напружено вслухаючись у ці звуки. Сонце знову зійшло на небі, і північ, прокидаючись від сну, уже кликала вовка. Усе навколо оживало. В повітрі відчувалась весна. Під снігом уже починалося життя, дерева шумували соком, бруньки розривали крижані пута. Старий вовк стурбовано поглядав на свою вовчицю, але вона не виявляла й найменшої охоти звестись на ноги. Визирнувши на двір і побачивши, як пролетіла в повітрі зграйка снігових подорожників, він схопився, але коли глянув ще раз на самицю, знову ліг і задрімав. У цей час до його слуху донеслося дзижчання. Два чи три рази він з просоння відмахнувся лапою, а тоді прокинувся. Біля самого носа крутився і дзищав самотній комар. Це був старий комар, що цілу довгу зиму пролежав задубілий у сухій колоді, а тепер під весняним сонцем відтанув до життя. Одноокий не міг далі опинатись покликові природи, до того ж він був дуже голодний. Він підліз до вовчиці і спробував переконати її, щоб вона підвелась. Але вовчиця тільки загарчала. Тоді він вийшов сам на яскраве сонячне світло, побачив, що сніг під ногами провалюється і подорож буде нелегка. Одноокий побіг за мерзлим струмком, де сніг, затінений деревами, лежав ще чистий і твердий. Він проблукав годин 8, і коли смеркло, повернувся до печери ще голодніший, ніж уранці був. Дичина траплялася, та годі ж було її зловити. Він провалювався на м'якому підталому снігу, а кролик біг по ньому так само легко, як і взимку. Біля входу в печеру одноокий підозріливо зупинився. Із середини чулися якісь дивні тихі звуки. Це не був голос вовчиці, проте ці звуки нагадували йому щось давно знайоме. Він обережно вповз до середини, і вовчиця застережливо загарчала назустріч. Незбентежений цим, він одначе спинився і далі не поліз. Його цікавили інші звуки – тихе, приглушене хлипання і повискування. Вовчиця загарчала вже роздратовано, і він відступив назад у прохід, згорнувся там і заснув. Коли настав ранок і в лігво прицідилося тьмяне світло, він знову став шукати, звідки йдуть ті напівзнайомі йому звуки. У застережливому гарчанні вовчиця він почув нові нотки, нотки ревнощів, і це змушувало його триматись на чималій відстані. Проте він угледів, що між її лапами під животом комашилося 5 маленьких живих клубочків. Кволі й безпорадні вони все скімліли, і очі їхні не дивилися ще на світ. Старий вовк був здивований. Таке траплялося не вперше на його довгому і вдатливому віку, таке траплялося часто. А проте щоразу він знов дивувався. Вовчиця дивилась на нього стурбовано. Час від часу вона потихеньку гарчала, а коли їй здавалося, що він підходить надто близько, це гарчання грізнішало. Її власний досвід нічого їй не казав, але інстинкт, цей успадкований досвід безлічі поколінь вовчиць, підказував їй, що батьки часом пожирають своїх щойно народжених безпорадних нащадків. Цей інстинкт виявлявся в ній як страх за вовченят, і вона не підпускала до них і близько одного кого, хоч він був їм батько. А втім, ніякої небезпеки не було.
В одноокому також озвався інстинкт, успадкований від безлічі поколінь вовків. Він не задумувався і не сушив ним собі голову. Просто цей інстинкт був у ньому, в кожній клітинці його тіла. І це була найприродніша річ у світі, що він усім своїм єством відчув його веління. І, обернувшись спиною до своєї родини, подався добувати їй поживу. За 5-6 миль від лігва струмок розділявся на два рукави, що розходились під прямим кутом і губились у горах. Ідучи вздовж лівого рукава, одноокий натрапив на недавній слід. Обнюхавши його і переконавшись, що слід зовсім свіжий, вовк присів і подивився в той бік, куди він вів. Потім, не поспішаючи, обернувся і побіг уздовж правого рукава. Сліди значно більші за його сліди, і він знав з досвіду, що там, де вони проходили, дичини небагато лишалось. Півмилі вище по струмку гострий його слух вловив такий звук, який ото буває, коли гризуть зубами. Тихо підкравшись, він побачив дикобраза, що, стоячи на задніх лапах, гострив свої зуби об дерево. Одноокий обережно наближався, але малу мав надію. Він знав, що це за звір, хоч і не здибав їх досі, та так далеко на півночі ніколи зроду не куштував їхнього м'яса. Але він давно довідався, що у світі є такі речі, як щастя і випадок, і чим далі ближче скрадався до дикобраза. Ніколи не можна наперед сказати, чим закінчиться така зустріч. В житті, бо по-всякому трапляється. Дикобраз скрутився клубком, розчепірив у всі боки свої довгі гострі шпички, і вже ніяк було на нього не напасти. Якось замолоду одноокий був спробував близько обнюхати такий ніби зовсім безпечний на погляд клубок голок і дістав раптом хвостом по морді. Одна голка кілька тижнів стриміла йому в носі і пекла його як вогнем, аж доки сама не відпала. Отож, вовк ліг, наготувавшись до стрибка, і носа тримаючи щонайменше за фут від дикобраза хвоста. Завмерши на місці, одноокий чатував. Хто знає, що може статись? А що, як раптом дикобраз розгорнеться? Тоді можна буде спритним ударом лапи розпороти його ніжний, нічим не захищений живіт. Але прождавши півгодини, вовк не витримав, і сердито загарчавши на нерухомий клубок, побіг далі правим рукавом. У минулому йому дуже часто траплялось дарма чекати, щоб дикобраз розгорнувся, і тепер він не хотів більше гаяти часу. День минав, а він ще нічого не здобув. Батьківський інстинкт прокинувся в ньому і гнав його вперед. Він мусить знайти поживу. Вже пополудні він несподівано наскочив на білу курібку. Він вийшов згущаваний і побачив, що цей дурний птах сидить на стовбурі поваленого дерева, мало не перед самим його носом. Обоє подивились один на одного. Птах перелякано змахнув крильми, але вовк ударив його лапою, звалив на сніг і саме в ту мить, коли він уже готовий був злетіти в повітря, схопив його зубами. Тільки-но зуби одноокого вп'ялися в ніжне тіло, ламаючи крихкі кістки, він пожадливо почав їсти. Потім він раптом згадав щось і, метнувшись бігти назад, поніс куріпку додому. За милю над розтоком він, біжачи своїми м'якими лапами, ковзаючи мов тінь і вивчаючи уважно берег, натрапив на ті самі великі сліди, що їх бачив уранці. Вони йшли в одному з ним напрямі. Він за кожним поворотом сподівався здибати звіра. Висунувши голову з-за скелі на крутому заломі струмка, він побачив таке, що одразу змусило його присісти. Це був той звір, що залишив на снігу свої сліди. Велика рись-самиця. Вона так само, як і він, допіру сиділа на снігу перед великим клубком голок. Якщо раніше одноокий скидався на тінь, то тепер він став тільки привидом цієї тіні, яка, скрадаючись, обходила з повітряного боку, підвітряного боку мовчазну нерухому пару. Він лежав на снігу, поклавши коло себе куріпку,
і, визираючи крізь низько поросле ялинове гілля, стежив за драмою, що відбувалася перед його очима, за риссю та дикобразом. Обоє вони вичікували, і обоє вперто боронили своє життя. А зміст цілої гри полягав у тому, що один міг жити, тільки з'ївши другого, а другий не хотів бути з'їденим. Старий одноокий вовк, причаївшись у своєму захистку, також брав участь у цій грі, сподіваючись, що йому всміхнеться випадок, і він дістане поживу, необхідну йому, аби жити. Збігло півгодини, година, нічого не змінювалось. Клубок голок так завмер, ніби це був камінь. Рись сиділа, як застиглий мармур, а вовк здавався мертвим. Але в усіх трьох звірів напруження доходило до болю, і, мабуть, життя ніколи не буяло в них з такою силою, як тепер, коли вони здавалися закам'янілими. Та ось одноокий ворухнувся і ще більше нашорошився. Там щось сталося. Дикобраз урешті вирішив, що ворога вже нема, і поволі обережно став розгортати свого непроникного панцира. Нічого лихого він не підозрював. Колючий клубок поволі-поволі витягався й довшав. Одноокий відчув, як у роті в нього мимохідь покотилась слина, коли він побачив живе м'ясо, яке лежало перед його очима, наче готова пожива. Дикобраз запримітив свого ворога, ще не зовсім розгорнувшись. Але в цю таки мить рись ударила його. Удар був швидкий, як блискавка. Її лапа з гострими, зігнутими, немов у хижої птиці, кігтями розпорола йому ніжного живота і одразу ж відсмикнулася назад. Якби дикобраз розгорнувся зовсім, або якби помітив ворога на якусь частину секунду пізніше, то лапа вихопилась би непошкоджена, а так він враз ударив її з боку хвостом, угородивши в неї свої голки. Усе це зчинилось в одну мить. Удар, відповідь на нього, передсмертний вереск дикобраза, вищання здоровезної кішки, враженої болем і подивом. Одноокий підвівся збуджено, насторожив вуха і витягнув хвоста, що тихенько здригався. Рись розлютувалась і хижо накинулась на звіра, що заподіяв їй такий біль. Але напіврозшматований дикобраз, який вищав і рохкав, невдало пробуючи згорнутись, знов ударив її хвостом, і величезна кішка знов завищала з болю й подиву. Тоді вона відскочила назад. На носі в неї стриміло стільки голок, наче це була якась чудернацька подушечка для шпильок. Вона шкрябала ніс лапами, намагаючись скинути ці пекучі колючки, тицяла носом у сніг, терлася ним об гілля та хмиз, і все стрибала вперед, назад, праворуч, ліворуч, не тямлячись від болю і страху. Весь час пирхаючи, рись несамовито била своїм коротким хвостом. Потім вона вгамувалася і на часину заспокоїлась. Одноокий стежив далі і враз несподівано затремтів, аж йому шерсть стала дубом. Коли рись, страшенно завищавши, високо підскочила вгору, а потім, не перестаючи вищати, чкурнула геть. Але тільки тоді, як її вже зовсім не було чути, наважився одноокий вийти зі своєї схованки. Ішов він так обережно, ніби сніг увесь був утицяний дикобразовими голками, і вони могли щохвилини вгородитися в його м'які лапи. Коли він підходив, дикобраз сердито завищав і класнув своїми довгими зубами. Він примудрився знову згорнутись, та це не був уже такий непроникний клубок, як раніше. Занадто багато було порваного його м'язів. Він був роздертий, мало не навпіл, і спливав кров'ю. Одноокий набрав повну пащу скривавленого снігу, жував його і смакував, і ковтав. Це тільки ще більш посилювало відчуття голоду, але він був занадто досвідчений, щоб забути про обережність. Він ліг і став чекати. Дикобраз скриготів зубами, стогнав, хлипав і часом тихо повискував. Невдовзі одноокий помітив, що голки його поволі опускаються, і дрижаки пробігають по спині. Потім ці дрижаки раптом припинились.
Довгі зуби клацнули востаннє, голки зовсім прилягли, тіло зразу послабило, дикобраз перестав ворушитись. Тремтячою лапою одноокий витягнув дикобраза і перекинув на спину. Нічого не трапилось, звір був неживий. Пильно оглянувши здобич, вовк обережно взяв її зубами і побіг уздовж струмка. Потроху. Волочачи дикобраза по снігу, потроху в зубах несучи, відвертаючи при тім голову, щоб не настромитись на колючі голки, дорогою він згадав щось,